Богдан грає на баяні з 4 років. У минулому столітті він зажив без слави першого парубка. Але нині такі інструменти не надто у моді. Проте майстри баяна і акордеона не здаються, надають музиці впливу сучасності. Фестиваль «Сучасні ритми» якраз і покликаний відродити любов до цих інструментів. Конкурс очень великолепен. Мне нравится, как играют другие дети. Мне нравится жюри. Мне в этом конкурсе все нравится. Обстановка, все, что есть. Криворізький баянно-акордеонний світ мають певні традиції. Традиції вже давні. Ми знаємо, що тут проходив дуже відомий і популярний серед баяністів конкурс «Кубок Кривбасу». Серед баяністок – маленька Ліда. Її пальчики вправно бігають клавіатурою, даруючи слухачам сучасні ритми. Я буду грати три п'єси в одну – «Погреби», «Напушки», «Дві волнушки» і «Танець маслят». На конкурс приїхали в цьому році 8 областей України і поступило 60 заявок, із них 14 ансамблів. Діти різної категорії – від 6 до 18 років. Основна ідея і смисл нашого конкурсу стоїть в тому, щоб підтримати баянно-акордеонне іскусство. Музичне дійство тривало 2 дні поспіль. На фестивалі лунали теплі слова і побажання юним музикантам. Хай ця сцена стане для багатьох початком нового творчого життя, початком входу в світовий музичний простір. Всеукраїнський фестиваль у Кривому Розі – це відродження музичного мистецтва, а ще досвід для його сучасників і сучасні ритми для шанувальників баяну та акордеону. Ірина Павленко, Андрій Абрамов, програма «Місто».